Вітаю вас, ви дивитесь телевізійні новини Миколаївщини. У студії працює Анна Бурейко і зараз про основні події цього дня. Перше за кілька років в Миколаївській області здійснила хресну ходу чудотворна Каспірівська ікона Божої Матері. Велика Україна не тільки територією, але й своїм народом, своїм багатством, яке ми сьогодні маємо. Тому любімо свою Україну, бережімо її, єднаймося, і в єдності сила народу, як співається у пісні. І в єдності ми переможемо, бо з нами Бог і Його свята воля. Як працювати в зоні АТО, вчили місцевих журналістів столичні медіаексперти. Оскільки наші журналісти стикаються з новими загрозами, до яких вони були не готові, і мають дуже серйозну психологічну травму. Фінал патріотичної гри українського козацтва «Сокіл Джура». На нагородження зібралися 15 команд з усієї Миколаївської області. Ми вже 3 роки їздимо, займаємось джурою, їздимо на всі всеукраїнські злети і приїхали сюди для того, щоб перемогти. Обговорення реформ в Україні та реалізація мінських домовленостей стали темою зустрічі прем'єр-міністра України Арсенія Яценюка та віце-президента США Джо Байдена у Білому домі. Віце-президент підкреслив рішучість Сполучених Штатів та їх партнерів з Великої Сімки продовжувати тиск на Росію для повного виконання мінських домовленостей, в тому числі повернення державного кордону під український контроль, а також виведення російських військ і озброєнь з України. Віце-президент також зазначив, що Сполучені Штати і їхні союзники з G7 в разі необхідності готові накласти істотні додаткові санкції у відповідь на дії Росії. Окрім того, віце-президент і прем'єр-міністр обговорили порядок денний реформ в Україні, а також необхідність продовжувати рухатися вперед у заходах із боротьби з корупцією та інших зусиллях щодо залучення додаткових іноземних і внутрішніх інвестицій в Україну. Позиція всіх сторін Міжнародного валютного фонду, позиція міністра фінансів Сполучених Штатів Америки і уряду Сполучених Штатів, що кожен повинен зробити свій вклад. Ми відносимось до всіх кредиторів однаково. І ті пропозиції, які зробив український уряд, є прийнятними. З точки зору сьогоднішніх ринкових умов по відношенню до українських облігацій, як вони котуються на ринку. Тобто просто треба включити інтернет і подивитися, по чому сьогодні котуються українські облігації. Ми запропонували умови, які відповідають ринковому рівню і тому, що Україна знаходиться в тій ситуації, яку неможливо порівняти з жодною іншою державою. Україна знаходиться в стані війни з ядерною державою, яким є Росія. Тому іншого шляху, ніж прийняти умови, реструктуризувати борги і дати можливість Україні вийти з цієї складної економічної ситуації, не існує. 34 територіальні громади замість 313 сільських рад. Депутатський корпус Миколаївської обласної ради на позачерговому засіданні 30-ї сесії схвалив перспективний план формування спроможних територіальних громад Миколаївської області. 51 голос «за» і 10 «проти». Історичне для Миколаївської області рішення прийнято. Але до того документ був предметом гострих розмов і дискусій на засіданнях постійних депутатських комісій. Попри сподівання на конструктив, дане питання навіть у сесійній залі збурило знову бурю емоцій. Палкі прихильники реформ за формулою «зараз і негайно» переконували опонентів, що сформований обласною державною адміністрацією перспективний план – то якісний продукт оцінки і напрацювань експертів. Мовляв, в законі ніде не сказано про вказівки його виконувати. В первую голову ставится экономическая составляющая и социальная, но никто же не отменяет и принцип добровольности. Поэтому это не будет план до двору, это не, значит, наше решение не содержит никаких временных рамок, наше решение не устанавливает никаких рычагов административного влияния. То есть принцип добровольности, он законом определен именно так, и все должно происходить. На користь схваленого плану інноваційного територіального устрою реформатори наводили європейський і, зокрема, польський досвід. Адже Україна, обравши євроінтеграційний шлях розвитку, має наслідувати саме закордонні напрацювання колег-експертів у реалізації реформ. Перспективный план – это только стратегия, это какое-то задавание некого направления, русло, в котором необходимо двигаться. Что касается готовности территориальных общин, то тут в каждом районе, в каждом конкретном случае по-разному. Кто-то уже хочет
объединяться, кто-то еще об этом не думал. И в этом плане перспективный план, безусловно, будет толчком, который заставит территориальные громады думать. Потому что в том положении, в том состоянии, в котором сейчас находятся сельские и поселковые советы, большинство из них просто не выживет. Им не хватит собранных денег для того, чтобы обеспечить весь необходимый комплекс бюджетных услуг. Наша держава стала твердо на шлях євроінтеграції. Одним із кроків реалізації поставленої мети є проведення реформи територіальної організації влади, реформи місцевого самоврядування в Україні. На виконання цих реформ прийнято закон про добровільне об'єднання територіальних громад, постанову Кабінету міністрів про затвердження методики формування спроможних територіальних громад. Саме ці акти визначають, яким чином має відбутися об'єднання спроможних територіальних громад. Пусть нам тяжело будет. Ну когда-то же давайте что-то начинать, пусть тяжело. Может, непонятно все. Почему? Потому что законодатель не раскрыл нам глаза, не нам, депутатам. Еще много вопросов. Глаза не открыли, потому что законодательная база стоит только на пороге решения этих вопросов. Она стоит. Но давайте мы отсюда дадим им толчок. Пусть вот они, наши законодатели, вместе с нами. Мы все тут николаевцы и хотим, чтобы было лучше. Оскільки затвердження території новоутворених громад має відбуватись виключно після проходження всіх етапів добровільного об'єднання, противники реформ наголошували на реалізації проєкту не зверху донизу, а навпаки. Уже зазначалося і не раз про те, що основний принцип даного закону – добровільність, він попраний. І всі силки на статтю 11 про те, що затверджуються плани перспективні, я вважаю недоречними, тому що є другий розділ, де закону про добровільне об'єднання громадян, де чітко ясно означено, який порядок добровільного об'єднання громадян. Ініціатива знизу, від людей. Народні депутати України, присутні у залі, висловлювались на підтримку змін, обґрунтовуючи нововведення колосальним зростанням фінансових можливостей територіальних громад. Найближчим часом нам затверджувати зміни до бюджету країни. Нам переглядати бюджет області. І якщо ми будемо мати перед собою затверджений перспективний план, якщо ми підемо шляхом створення, добровільного створення громад, у нас буде вже найближчим часом можливість збільшити фінансування на ті заклади, які потребують. Что касается финансирования, безусловно, как депутат Верховной Рады, я скажу, что сегодня заложено финансирование в эти территориальные громады, если они создадутся. Еще раз подчеркиваю, на всех уровнях, на уровне и в законе это прописано, и неоднозначно на всех встречах это декларировал глава Верховной Рады Гройсман Владимир Борисович, что именно добровольное объединение громад. Самая главная цель, чтобы сделать их самодостаточными. Павло Москалев, Сергей Кравченко, телевизионные новости Миколаївщини. Учаснику бойових дій двічі відмовили у безкоштовному проїзді до зони антитерористичної операції. Хлопець, не маючи можливості за власні кошти купити квиток, звернувся за допомогою до волонтерів, адже він повинен повертатись до АТО. Подробиці у нашому сюжеті. Касири, до яких звертався Сергій, лише розвели руками, мовляв, ми не будемо за вас класти гроші до каси. Немає посвідчення учасника бойових дій, немає і права на безкоштовний міжміський проїзд. Наразі такі посвідчення є не у всіх вояків зони АТО з різних причин. Сергій мав при собі лише витяг із наказу з місця служби та довідку про мобілізацію. Для працівників вокзалу це не аргумент. Приїхав сюди з Запорожжя, добирався. Запорожжя та вся область Донецька, все. Я їхав безплатно, по льготам. Документи показував, витягував, там проценти просто платив за страховочку. Все, сюди обратився я в касу. Мені в касі говорять, нас льгот таких нету взагалі. Ми, говорить, частная фирма, мы платим полностью всю стоимость. Обидно, конечно, стало. Я развернулся и ушел. В той же час директор автовокзалу стверджує, що всіх учасників АТО перевозять безкоштовно. Волонтерів не чує і не розуміє або не хоче розуміти. Щодо проблеми, з якої звернулись, відповідь одна. Ви знаєте прекрасно, що учасники бойових дій ще на 90% удостоверення эти не отримали. Извините, пожалуйста, я вам ще раз повторяю, на основі удостоверення всі льготні категорії їздять безплатно.
Відповідно до статті 14 Закону України про соціальний і правовий захист військовослужбовців та членів їх сімей, військовослужбовці мають право на безкоштовний проїзд залізничним, повітряним, водним та автомобільним транспортом. Але витягу з цього закону у квитковій касі немає. Волонтер Ольга обурена ставленням працівників автовокзалу до військових. Скористатися правом безкоштовного проїзду Сергій зміг лише після втручання першого заступника голови облдержадміністрації Миколи Романчука. Він особисто зателефонував перевізнику. Во всіх інших містах – Харків, Запоріжжя, Дніпропетровськ, Волноваха – когда они приходят на вокзал и предоставляют документы отпускные, плюс ко всему справки, что они участники АТО, у них без проблем, не возникая никаких вопросов, им дают бесплатные билеты и отправляют по месту назначения. А от у Миколаєві касир автовокзалу просто відмовила воїну, прикриваючись копіями закону України про статус ветеранів війни та витягу з законів України про перелік категорій громадян, які мають право на пільговий проїзд, попри те, що ці документи датовані ще 2013 роком. Хоча, за словами представників влади, домовленість з перевізниками про безкоштовний проїзд учасників АТО існує. В даній ситуації ні один з руководителів автовокзалу и автостанц не сказал или не ответил на вопрос, что он не будет переводить или он будет нарушать какую-то законодательную базу. Все подтвердили, что они будут выполнять требования, которые связаны с бесплатной перевозкой военных, которые участвуют в зоне АТО и просто военных. 100% быть застрахованным, что таких случаев не будет, невозможно. Люди сегодня разные. Є ті, які сьогодні допомагають, а є ті, які мішають. Отже, закони маємо, військовослужбовців нібито поважаємо, намагаємось допомогти. А по факту троє військовиків, скупленими за свої гроші квитками, всього за декілька хвилин нашого перебування на автовокзалі. Проблема існує. Особисті телефонні дзвінки можновладців-перевізникам її не вирішать. А тому потрібно просто прискорити видачу воїнам АТО посвідчень учасників бойових дій та закріпити їх дію більш жорстокими законами і відповідальністю і для влади, і для перевізників. Юлія Анісімова, Артем Белібов, телевізійні новини Миколаївщини. Ситуація складна. Чи мають право учасники антитерористичної операції на відшкодовування коштів? Який закон дає їм можливість безкоштовного проїзду? І які документи вони повинні мати при собі? Відповіді на ці питання у коментарі юриста-волонтера Володимира Аполонова. Відповідно до зміни до закону України про статус учасників війни, гарантії їх соціального захисту, які дані зміни були внесені у 2014 року, учасники антитерористичної операції визнаються учасниками бойових дій. Військовослужбовець для отримання, а також не обов'язково це може бути військовослужбовець, людина, яка є учасником бойових дій або учасником антитерористичної операції, зобов'язана пред'явити посвідчення військовослужбовця, а також посвідчення учасника бойових дій або учасника антитерористичної операції в зоні її проведення. Якщо у військовослужбовця немає посвідчення учасника бойових дій або довідки про участь в антитерористичній операції, він прямує не в особистих потребах, а в службових потребах, наприклад, відпустку або у відрядження, тоді він оплачує проїзд і по прибуттю військової частини разом з відпускним квитком або посвідченням про відрядження прикладує квитки за оплату про проїзд. Дані квитки Міністерство оборони, вартість даних квитків Міністерство оборони повинно компенсувати. За виконанням даного закону має стежити регіональне управління Укртрансінспекції, а саме у нас управління Укртрансінспекції в Миколаївській області. Відповідальність за відмову у наданні права на безкоштовний проїзд несе посадова особа, яка здійснила відмову даного проїзду. Аби повернутися живим, як убезпечити журналістську роботу в місцях підвищеного ризику? В обласному центрі «Незалежна медіапрофспілка» в рамках роботи Об'єднаного центру допомоги журналістам спільно з Національною спілкою журналістів України проводять тренінг для працівників ЗМІ, які планують працювати у зоні АТО. Під час теоретичних та практичних занять журналістів навчатимуть правильно спланувати поїздку у зону АТО, підібрати спорядження, як убезпечити себе від мін, пасток, розтяжок. Також програма тренінгу передбачає проведення занять для відпрацювання практичних навичок журналістів.
Теоретическая часть подготовки вообще пребывания в зонах боевых действий журналиста, как себя поведение, вплоть до внешнего вида и взаимодействия с воюющими сторонами, будут практические части. Чуть позже, сегодня и завтра будут практические. Также будет психолог, который будет объяснять, как журналисту реабилитировать себя психологически после всяких нервных срывов и потрясений. Це вже другий тренінг для інформаційників Миколаївщини, і він дводенний. Окрім теорії та практики, організатори планують провести окрему сесію, присвячену питанням, як зберігати психологічну стабільність у екстремальних ситуаціях та як запобігти професійному вигоранню. Оскільки наші журналісти стикаються з новими загрозами, до яких вони були не готові, і мають дуже серйозну психологічну травму. Це мало хто усвідомлює, але всі журналісти, які пройшли через зону АТО, через якісь зйомки або інтерв'ю, спілкування з жертвами якихось подій неприємних, там поранені, побиті, то вони без сумніву травмовані також. Половина учасників тренінгу вже виконували редакційні завдання у зоні АТО, але у жодного раніше не було досвіду роботи у гарячих точках. Розповідають, такі тренінги корисні, адже деяких моментів під час роботи на Сході не знали, деякі відчували інтуїтивно. Кажуть, лише за декілька годин навчання взяли на озброєння багато корисної інформації. Є пару моментів, які вже нові розказали, о чому я раніше не задумувався. Вот по поводу обмена информацией, да, ну как бы нехорошо разглашать секретные, ну, секретные способы обмена информацией с редакцией. Ну кое-что новое уже для себя почерпнул. Наталя Ячкалова, Артем Белібов, телевізійні новини Миколаївщини. Традиційно перед початком роботи сесії керівництво облдержадміністрації та обласної ради відзначили нагородами найкращих. За вагомий особистий внесок у розвиток медіапростору та свободи слова, об'єктивне висвітлення актуальних питань розвитку країни та Миколаївської області, активну громадську позицію та з нагоди Дня журналіста відзнакою за заслуги перед Миколаївщиною другого ступеня нагороджено нашу колегу Наталію Ячкалову. Наталя зараз у нашій студії, вітаю вас. Здравствуйте. І як ви сприйняли сам факт нагородження почесною відзнакою? Почесна відзнака – це відзнака роботи всієї телекомпанії. Я тільки вийшла от на сцену в облсовіті і її отримала. Це відзнака роботи кожного журналіста, кожного сотрудника МОДТРК. Саши Пана, Антона Небися, Игоря Дорошенко, Саши Молодцова, Юлии Анисимовой, которые ездят в зону АТО, которые привозят интересные сюжеты, интересную информацию. Ну, это заслуга Наташи Абрамовой, я считаю, которая пригласила меня на телекомпанию. Это тоже заслуга нашего генерального директора Ярослава Индикова, который дает возможность работать, реализовывать себя и развиваться. А от на вашу думку, зараз є необхідність заохочувати журналістів відзначати державними нагородами? Ну, я зараз вискажу своє суб'єктивне мнение по цьому поводу. На самом деле, я считаю, кого надо награждать, это тех ребят, которые сегодня на Востоке, которые защищают нас, и что у нас есть возможность не слышать тех выстрелов, бомбежек, и жить нормальной мирной жизнью. Это заслуга волонтеров, которые и днем, и ночью работают, ну, можно сказать, да, в тылу. Они не считают своего времени, они не считают своих денег, как бы страдают их семьи от этого, потому что они все в работе. Награждать тех волонтеров, которые каждую неделю ездят в зону АТО, которые везут ребят, которые попадают под обстрелы, ну, не щадя своей жизни на самом деле, которые нас оберегают, когда мы ездим с ними в зону АТО, то есть ребята делают все возможное, чтобы вот доставить нас целыми и невредимыми. Вот сегодня кого на самом деле надо награждать, это действительно люди, которые отдают свои жизни за нас с вами. А для журналиста, ну, наверное, самое большое признание, даже не наверное, это точно самое большое признание, это признание его зрителя, слушателя, читателя. Это доверие людей, которым мы несем информацию. Дякую, Наталя, що до нас завітали, і бажаємо, щоб ви привозили нам хороші сюжети і бережіть себе, коли будете відвідувати саме такі екстремальні, в екстремальних умовах, коли будете їхати в зону АТО. Дякую. Спасибо большое.
Свято олімпійського прапора з нагоди відкриття перших європейських ігор відбулось у Миколаєві. У церемонії брали участь відомі спортсмени нашої області, представники влади, учні спортивних шкіл. 12 червня вся олімпійська спільнота спостерігатиме за урочистим відкриттям у місті Баку спортивного мегафоруму перших європейських ігор. Понад 6 тисяч атлетів розіграють 250 комплектів нагород. Відбудуться 328 змагань з 19 видів спорту. Миколаївщину на цих змаганнях представлятимуть 10 спортсменів. Біля Миколаївського міськвиконкому зібрались усі, для кого спорт став частиною життя і хто буде щиро вболівати за нашу команду. Пишаємося тими 10 спортсменами, які прийматимуть участь в перших європейських спортивних змаганнях в Баку. Ми щиро бажаємо перемоги, ми в цьому впевнені. Честь підняти державний прапор України та прапор Національного олімпійського комітету України була надана відомим миколаївським спортсменам, які брали участь в Олімпійських іграх різних років. Це і Марія Ралчева, Інга Бабакова та Олег Машкін. Юні миколаївські спортсмени, гімнасти та танцюристи показали всім присутнім свою майстерність. Олена Міщенко, Вадим Кучмій, ТНМ. Протягом 2 днів відзначали кращого рибалку під час відкритої спартакіади «Сині води Новоодещини». Змагались люди з вадами опорно-рухового апарату з Миколаївської, Херсонської та Львівської областей. Вдруге приймав Новоодеський район учасників спартакіади. На мальовничому березі Ставка біля села Підлісне розташувався табір учасників. Серед них досвідчені рибалки і зовсім новачки. Антон приїхав зі Львова. Спортсмен, фехтувальник, має престижні нагороди. Вирішив спробувати і цей вид спорту. В змаганнях вперше, але рибу час від часу, але рідко ловлю. Не розраховую, але хто його знає. Розраховую на таку приказку, як новачкам везе, так що буду старатися. Старались усі 13 учасників змагань. Очікували, що спортсменів рибалок з обмеженими можливостями буде більше. На жаль, приїхати вдалося не всім. Здалека люди не приїхали, але дуже хотіли. І, звісно, кожен сподівається на те, що ситуація улучшиться і як-то нам буде проще, і ми будемо зустрічатися всі, хто хоче приїхати до нас, а повірте, до нас хочуть приїхати багато. І справа тут не тільки в змаганні. Для людей, які більшу частину свого часу проводять вдома, такі зустрічі – можливість поспілкуватися в реальному житті, а не через соцмережі. Такі зустрічі, особливо після зими, вони дуже довго чекання, можна так сказати, тому що це дійсно це вирватися із чотирьох стін, зустрітися, поспілкуватися. Є, звісно, фанати рибалки, вони приїхали раді рибалки, але я вважаю, що, мабуть, 80% приїхали раді того, щоб поспілкуватися і зустрітися з добрими своїми друзями. На відкритті поважні гості вітали учасників, бажали їм ні хвоста, ні луски, і не тільки це. Хочу побажати цим людям здоров'я. Це люди, які заслуговують на увагу, вони самі себе вміють організувати, вони якраз є прикладом для здорових. Цього разу, до речі, як і минулого року, головний приз поїхав до Херсону. Але миколаївці пообіцяли наступного року відігратися. Олена Міщенко, Вадим Кучмій, ТНМ. Завершилась патріотична гра українського козацтва «Сокіл Джура». 3 дні активна молодь змагалась у різноманітних видах спорту та інтелектуальних змаганнях. Сьогодні було нагороджено найкращих. Нагородження переможців дитячо-юнацької військово-спортивної патріотичної гри «Сокіл Джура» відбулось на території Мішково-Погорілівської санаторної ЗОШ. Всього було 15 команд з усієї Миколаївщини. Як зазначають члени журі, оцінювати було важко. Учасники віддавались змаганню на всі 100, а то й більше. Змагання були дуже непростими, тому що цей раз у фіналі беруть участь команди дуже сильні, дуже підготовлені. Тому до останньої хвилини, майже вчора до 12-ї години ночі, судді ще вирішували, а хто ж як може бути по балах на першому місці. «Сокіл Джура» – патріотична гра українського козацтва, яка проводиться з метою виховання в юнаків та дівчат глибоких національно-патріотичних переконань. Велика історія, велика козацька історія нашого краю,
І непересічна природа сьогодні дає можливість нам розвивати краєзнавство, розвивати будь-які види туристики тут у нас в Миколаївській області. А ці змагання ще раз доводять, що це цікаво дітям. Всі команди без винятку отримали грамоти за участь та особисті досягнення і призові місця у окремих видах змагань. Перемогу здобув рій «Бузькі силовики» Новоодеського району. Крім того, команда подарувала всім присутнім яскравий патріотичний номер. Ми вже 3 роки їздимо, займаємось журою, їздимо на всі всеукраїнські злети і приїхали сюди для того, щоб перемогти. Друге місце посіла команда з Новобухського району під назвою «Шон». Свою назву ми запозичили у Олександра Васильовича Суворова «Швидкість, окомір, натиск». Скажіть, що для вас означає друге місце? Мотив на наступного року завоювати перше. Свіже повітря, патріотичний дух, весела компанія супроводжували учасників джури. Школярі радо вітали один одного з призовими місцями, фотографувались, обмінювались номерами. Адже головне не перемога, а участь. Юлія Анісімова, Антон Небісь, телевізійні новини Миколаївщини. Чудотворна Касперівська ікона Божої Матері вперше за кілька років здійснила хресну ходу по Миколаївській області. Це сталося в рамках молебну за мир, який вчора біля поклонного хреста на Садовій відслужив митрополит Володимир. Ікона здійснила подорожі з півдня на північ і з заходу на схід нашої області. За задумом, ця дія символізувала духовний хрест, що має захистити Миколаївщину від можливого вторгнення сусідньої країни-агресора. Ми захищаємо свою рідну землю, ми не вступаємо на чужу, тому з нами Бог і Його свята воля. І ми надіємося, просимо сьогодні Богородицю, Бога, щоб захистив нас. Як ви вже чули, що свята ікона Кашпурської Божої Матері вже допомагала нашому народові у 19 столітті, у 1854-му. Віряни вважають, що півтора століття тому саме ця ікона під час Кримської війни врятувала Одесу від знищення. Тож зараз жителі нашого краю знову просили у ікони заступництва. Молилися за військових на Сході, за дітей, у яких ця неоголошена війна відібрала батьків. Просили заступництва кордонів. Спільна молитва за мир відбулася не лише в Миколаєві, а й у Кривому озері та Веселиновому. Після молебню священнослужителі та миряни вклонилися чудотворному Каспі. Перівському образу Пречистої Діви. Для багатьох така можливість випала вперше у житті. Велика Україна не тільки територією, але й своїм народом, своїм багатством, яке ми сьогодні маємо. Тому любімо свою Україну, бережімо її, єднаймося, і в єдності сила народу, як співається в пісні, і в єдності ми переможемо, бо з нами Бог і Його свята воля. Старовинна ікона, точна дата написання якої невідома, вже понад 200 років вважається однією з головних святинь Руської православної церкви. І з початку 19 століття образ зберігається на півдні України. До цього ікона належала поміщиці Юліані Іванівні Каспоровій, яка отримала її у спадок як родову святиню у 1809 році. Наталія Якобсон, Антон Небісь, Ігор Дорошенко. Телевізійні новини Миколаївщини. І на цьому у мене все. Бережіть себе і на все добре.